Зелені чоловічки в Білорусі. Російські десантники Псковської дивізії офіційно і на запрошення батька прибули до Мінська. Називається це «Слов'янське братство». Росіяни і білоруси проведуть спільні навчання за кількадесят кілометрів від Польщі. Це понад 1500 вояків і до 200 бойових машин. Тим часом в Україні на вулицях панують силовики. За ґратами залишається кілька сотень людей, що вийшли на протести напередодні. Ці навчання з'явилися одразу після анексії Криму та уторгнення на Донбас. Аби показати світу, що його підтримують інші держави, Путін започаткував «Слов'янське братство» – спільні військові тренування з Білоруссю та Сербією. Цьогоріч демонстрація міжнародної підтримки знадобилася вже Лукашенку. Утім, з трьох учасників один не приїхав. Незадовго до початку Сербія оголосила, її військові участі не братимуть. Тож навчання перетворилися на білорусько-російські. Щоб не було ніяких спекуляцій, після виконання програми спільних учень, російські підрозділення повернуться на своїм містам постійної дислокації. Чи забере Путін своїх зелених чоловічків? Це питання неабияк непокоїло світ. Адже на навчання глава Кремля прислав псковських десантників, які воювали у цілій низці пострадянських країн, зокрема і в Україні. Більше того, обіцяв військову допомогу Лукашенку, якщо у того виникне така потреба. Утім, на свіжих кадрах, оприлюднених російськими пропагандистами, видно, резерв російських силовиків, сформований на прохання Лукашенка, таки відводять з прикордонної зони, тож про вторгнення нині не йдеться. А от до житла протестувальників білоруська міліція успішно вторгається сама. Заходите. Можемо заходити? Ну так можете з допомогою якусь міліцію визвати? Ні, міліція здесь, не переживайте. Невідомі у цивільному і без розпізнавальних знаків твердять, що вони правоохоронці і нібито мають на обшук санкцію прокурора. Власник житла – активіст Степан Латипов. Його затримали у звичайному мінському дворі, відомому як площа Змін. Тут збираються протести, проходять концерти, а жителі раз за разом відновлюють мурал діджеям Змін. Хлопцям, які втратили роботу, бо на початку протестів поставили на концерті пісню Цоя. Сьогодні білоруська міліція вдалася до арештів. До відділку активіста Степана вивозять під оплески його сусідів. У Білорусі тривають суди над протестувальниками та журналістами. За ґратами лишаються сотні людей. Після серпневих виборів Євросоюз більше не вважатиме Олександра Лукашенка легітимним президентом Білорусі, кажуть у Брюсселі. Щоправда, у промові високий представник ЄС чомусь плутає Білорусь та Україну, хоча й швидко виправляються. Лукашенко не є легітимним президентом України для нас, вибачте, Білорусі. Про що я думав? Вибачте. Перепрошую. Верховна Рада України тим часом підтримала ідею запровадження санкцій проти Білорусі. Депутати ухвалили заяву, в якій зазначається, голосування не було ні вільним, ані чесним. І зробити це спромоглися, коли протести у сусідній країні тривають вже більше місяця. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.